обставин. Якщо останнім часом ви дуже мало подорожували, то сьогодні вас може прокинутись неймовірна тяга до незвіданих місць. Навіть якщо поки ви не зможете вирушити в дорогу, хоча б займіться ретельним плануванням найближчої відпустки. Тілець. Цей день відмінно підходить для того, щоб вдатися до ностальгії разом зі своїм романтичним партнером. Відправляйтеся по самим потаємним місцям вашої пам'яті і насолоджуйтесь можливістю ще раз пережити приємні моменти вашого життя. Близнюки. Вам може захотітися дати комусь пораду, але постарайтеся стриматись і дочекатися моменту, коли вас про це попросять. Сьогодні від вас будуть потрібні швидкість реакції і неабияка кмітливість. Постарайтеся бути у формі. Рак. Вранці вам може здатися, що ви нічого не встигаєте. Однак це помилкове відчуття. У вас не так мало часу, як може здатися. Не парте гарячку і приймайте тільки зважені і обдумані рішення. Лев. Вам представиться прекрасна можливість розв'язати конфліктну ситуацію, запропонувавши рішення, яке влаштує всі сторони конфлікту. Та й взагалі ви сьогодні будете на висоті. Вам не складе ніяких труднощів знайти спільну мову з абсолютно будь-якою людиною. Діва. Цей день стане своєрідним випробуванням для вас. Вам представиться можливість дізнатися свої межі. Вам стане відомо, як далеко ви можете зайти. Добре це чи погано, буде зрозуміло, коли ви опинитесь там, куди прагнули. Терези. Перш ніж так наполегливо переконувати когось у своїй точці зору, постарайтеся переконатися в її абсолютній достовірності. Всі серйозні починання відкладіть на другу половину дня, коли зірки наповнять вас енергією та впевненістю у своїх силах. Скорпіон. Ви ніколи не відрізнялися особливою стабільністю, перебуваючи в постійному пошуку нових відчуттів, і сьогоднішній день не стане винятком. Цілий день ви будете носитися, намагаючись відшукати незвичне джерело позитивних емоцій. Хороша новина в тому, що ви його таки знайдете. Стрілець. Сьогодні ключову роль у вашому житті буде грати літня людина чи хтось, хто вище вас по статусу. У ваших стосунках ймовірна напруга, яка може перерости у відкритий конфлікт. Постарайтеся знайти компроміс і вирішити все полюбовно. Козиріг. Цей день варто присвятити своїй сім'ї і всьому, що з нею пов'язано. Можливо, вам варто затіяти косметичний ремонт свого житла або організувати тихий вечір в колі рідних і близьких. Ті, хто вас любить, вселить у вас впевненість у своїх силах і надихнуть на справжні подвиги. Водолій. Ймовірно, сьогодні ви знаєте, як зможете збільшити свій заробіток. Що ж, саме час втілити свій грандіозний задум у життя. Однак він не повинен бути занадто ризикованим. Не варто заради прибутку ставити усе на кон, що у вас є. Риби. Вам неабияк вже набридла вся ця рутина. І сьогодні вам представиться прекрасна можливість урізноманітнити життя. Можливо, мова йде про несподівану зустріч з людиною з минулого, чи про незаплановану подорож. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!